Янукович вимагає посилити боротьбу із зарплатами в конвертах. Місцеві адміністрації мають працювати з бізнесом у цьому напрямку, заявив президент на засіданні Комітету з економічних реформ. Мовляв, виплата заробленого тіньовими способами під час кризи неприпустима. А ось від уряду гарант вимагає прискорити погашення зарплатних боргів. На сьогодні вже загалом накопичилося 1,5 мільярда гривень. Янукович звернув увагу урядовців на таку заборгованість у підприємств-банкрутів і додав: не треба ховатися від правди, слід ухвалити рішення і повернути людям те, що їм завинили.